Гавортія родом із Південної Африки. Зростаючи у посушливій місцевості, рослина на тривалий період накопичує воду у листі, тож поливати її достатньо один раз на тиждень влітку та 1-2 рази на місяць взимку. Гавортія має форму розетки. Завдяки такій будові у домашніх умовах її можна і навіть бажано розмножувати. Якщо вчасно не пересадити дочірні розетки, вони будуть витісняти материнську, вона втратить свою декоративність. Отож, щоб посадити гавортію, потрібен дренаж, пінопласт або керамзит. Спеціальний ґрунт для сукулентів. Гумус чи інша плодородна земля не підійде. У ній звиклі до суворих посушливих умов рослинки можуть загнивати. Обираємо горщик, що відповідає розмірам рослини. Знадобляться також палички і вода. Кладемо дренаж. Він має закривати всі отвори на дні вазона. Насипаємо землю. І в центрі за допомогою тоненької палички робимо отвір. Від великої розетки відділяємо маленьку і кладемо в землю. З усіх сторін потрібно утрамбувати ґрунт. Готово! У цьому горщику рослина проведе не один рік. Якщо наружна частина рослини велика, то це не говорить про те, що там досить багата коренева система. Вона, як правило, в два рази менше, ніж наружна частина. Тому цей момент пересадки потрібно відтягувати. Треба дивитися на розмір горщика. Якщо рослина вже заповнила повністю, верхня частина рослини заповнила горщик, то можна вже її пересадити. Але цей процес дуже довгий, може бути 2-3 роки. Материнську розетку все ж треба посадити у великий горщик. Якщо в якості дренажу ви обираєте пінопласт, його потрібно подрібнити. І так само закрити отвори на дні горщика. Насипаємо землю, робимо отвір в центрі. Укладаємо корінці. Тепер треба досипати ґрунту, щоб рослинка добре трималась. Трохи притискаємо і готово. Зверніть увагу, що поливати гавортію потрібно не одразу, а наступного дня після пересадки. Якщо ви хочете, щоб гавортія заквітла весною, то потрібно взимку стримувати температурний режим до 10 градусів, 10-15 градусів, тоді, можливо, вона дасть квітку весною. Якщо ж тримати її в звичайних кімнатних умовах при температурі 20-25 градусів на протязі усього року, то вона, скоріш за все, не заквітне.